висловився стосовно саміту миру у Швейцарії. І очільник, власне, МЗС України Дмитро Кулеба, він каже, що Росія намагається підірвати авторитет саміту миру у Швейцарії та переконати країни не брати участь в цьому заходу. Про це Кулеба сказав під час прес-конференції з главою МЗС Естонії у Києві. Міністр закордонних справ України зазначив, що чим сильнішою є протидія, тим вагомішою є ініціатива. За його словами, якби саміт був прохідною подією, напевно, ми б не бачили такої системної роботи по всьому світу із підриву його проведення. За словами Кулеби, докладаються зусилля 3 видів. По-перше, це дискредитація саміту миру. Розсилаються листи, робляться публічні заяви, відбуваються закриті зустрічі, де намагається Російська Федерація довести країнам, що такий захід взагалі, так би мовити, ні про що. І незрозуміло для кого це все може мати хоч якесь значення. Далі, за словами Кулеби, другий вид зусиль – це спроба переконати окремі країни не брати участь в саміті взагалі. Але зараз ми бачимо, що 107 країн вже підтвердили свою участь, тому, як каже Кулеба, ці зусилля Росії є неефективними. Ну і, за його словами, третій вид підривної діяльності, яка ведеться – це намагання переконати ті країни, які вже підтвердили свою участь і не відмовляються від неї, приїхати на саміт на максимально низькому рівні. Кулеба зазначив, що дії з підриву саміту є системними і безпрецедентно масштабними. Найбільш активно така робота ведеться в Азії, в Африці і Латинській Америці. Зараз, за його словами, докладається дуже багато дипломатичних зусиль з усіх боків, але все одно, за словами Кулеби, на цьому етапі ми перемагаємо. Але я нагадаю, що 31 травня Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що глобальний саміт миру у Швейцарії не відповідає, власне, критеріям, які для подібних майданчиків висуває Пекін, і через що китайської делегації там не буде. Після чого український президент Володимир Зеленський, перебуваючи на саміті в Сингапурі, звинуватив Китай у підтримці зусиль, спрямованих на те, аби утримати лідерів від участі у саміті. Загалом Зеленський звинуватив Китай в сприянні спробам Росії продовжити агресивну війну проти України. Зеленський сказав, що Китай фактично в унісон із Росією відмовляють країни брати участь в цьому саміті. Ну і так само Зеленський сказав, що Китай фактично є інструментом в руках російського диктатора. У відповідь на це в Китаї сьогодні заявили, що начебто ніколи не роздмухували вогонь і не підживлювали полум'я російсько-української війни. Ну і зазначили, що позиція Китаю начебто є прозорою і зрозумілою. Ось така ситуація. Будемо стежити вже фактично 2 тижні залишаються до проведення саміту миру у Швейцарії. Ми бачимо, скільки багато уваги до цього прикуто. Ми бачимо ті дійсно широкомасштабні зусилля, які докладає Росія і союзники Росії, аби підірвати цей саміт. І тут, лишається лише повторити слова Дмитра Кулеби, що дійсно, якби цей захід не мав такої ваги, то стільки зусиль для того, аби його зірвати, ніхто б не докладав. Тому чекаємо з нетерпінням і будемо далі відстежувати ті заяви, які лунають від країн, які або ще не вирішили, чи братимуть участь в цьому саміті, або, власне, визначаються із делегаціями, які будуть представляти ту чи іншу державу.